А люків таки нема. В Ужгороді, за офіційними даними житлово-комунального господарства, не вистачає майже 250 каналізаційних люків. Місцями отвори відчинені вже роками. Це і вулиця Минайська, і вулиця Лаврішева, та багато інших. На ті люки ніхто не звертає увагу. Машина, якщо впаде, ну, поміняє резину. А якщо дитина туди впаде, не дай Боже, хто це буде відповідати за це? Діти ж тут теж бігають, і люди ходять вечором, тут навіть освітлення не буває. А люди, звичайно, йдуть по дорозі, машина засвітить в очі, вони не увидять і туди падають. Ні одна машина вже вскочила, особливо отут, бачите, не видку зовсім. Я їх рахую, тут 12 люків немає. Лише на цій вулиці, так? На цій вулиці. Ще в середині жовтня ужгородський міський голова розпорядився закрити всі отвори. За словами начальника Ужгородського житлово-комунального господарства, відтоді провели інвентаризацію та направили відповідні листи до підприємств із вимогою закрити всі люки, що знаходяться на їхньому балансі. Кажуть, робота майже виконана. На даний момент 75% межі роботи виконані. Разом беремо всі Укртелеком, водоканали, 75% роботи виконані. Процес даної роботи, відповідно, не такий легкий, тому що це є фінансові витрати. І, відповідно, проведення роботи в час. Наприклад, якщо люк на зеленій зоні коштує 1050 гривень. Люк на саміт називається на дорогу 1500-1750, залежить від вагової категорії нагрузки на дорогу. Активно вирішувати проблему із люками взялися, коли у Львові до одного із них 10 жовтня впала дворічна дитина. Дитина померла, її знайшли аж через 3 дні. В Ужгороді ж визначили 20 листопада як крайній термін, коли всі люки повинні остаточно закрити. Після нещасного випадку у Львові ужгородський міський голова, як і багато інших, розпорядились закрити всі комунікаційні люки. На все про все виділили тиждень. Згодом це рішення відтермінували. А поки відповідні служби шукають можливості та кошти, щоб закрити всі небезпечні люки, люди рятуються від ям ось так.